Дмитра Підлітесного з темою лікування композиції з пасіки в основі апітерапії. Будь ласка, пане Дмитро Федоровичу. Розкласти його до глюкози і фруктози може тільки
який може виробити речовину, щоб розкласти міль до споживання?
Значит, а вот в чем такая разница? Ну, большинство, возможно, вы знаете, але я повторюсь. Коли бджоли складають пилок в комірочки, уже внутрі кулика, вони обов'язково вносять туди, до сих пор не знає хто, не знає якої желізи, але якийсь от такий там, якусь речовину. І обов'язково проходить влочне кисле бродіння. Тобто оцей захисна оболонка пилку просто-напросто зникає. І споживаючи оці речі, ви будете, знову ж таки, будете здоровими. Це перше. І друге. Значить, дуже, як би це сказати, модним стало заморожувати. Я категорично противник. Вибачаюсь, не пило пирогу. Значить, заморожують раку з пирогою, там трошки її потріпують, розсипається, відбивають і продають вам такі колонки із пилу. Я категорично противник. Чому? Значить, часто я отримував великий лише і от крайня рамка, де якщо тільки була пирога там в комірочках, і вона не покривалася клубом чи ні. Значить, навесні оцю коміночку разом із замороженим гушним пилком його вигризали і виносили з вулика. Чого? Чолада нічого не викине. У вулику практично все використовується, крім того, що їй не потрібно і те, що їй шкідливе. Це по-перше. По-друге, більшість з вас пробували розморожувати м'ясо. Скажіть, будь ласка, юшечка потекла з вами? Ніде, ніхто ніколи не сказав, чи корисна та юшечка, чи просто це вода. Це перше. І друге. На всіх продуктах написано повторне заморожування шкідливе. Це на всіх продуктах написано замороження. Чому? Мабуть, що це є так. Тому я всім рекомендую вирізати із середини травня до середини червня. І зранок вирізається пирога. Пропускається через саму звичайну кухонну стару от моєї бабушки м'ясорубку. Добавляється від 5 до 7% меду, перемішується, укладається це в баночку і зберігається в холодильнику. Скажуть, там же ж віск. Слухайте, люди добрі. Віск, якби ви знали, наскільки віск, розщепляючись до тих малесеньких пластинок, які на дзеркальці бджоли образуються, ці воскові пластинки, проходячи через організм, скільки вони бруду забирають і виносять з організму. Тобто, якщо ви не хочете, якщо вам не подобається, виберіть її, висмоктавши все остальне. Але коли ви кликнете його, ви отримуєте додаткову користь. Лишення мені дуже подобається, і я завжди ратую оце ж. Значить, якщо ви знайдете, бо це не так просто, кажуть, що це фальсифікація, так званий екстрактний мед. Йориш був такий вчений у бджільництві більше 90 медів робив екстрактними. Що це таке? Значить, тут дивіться, ви самі, прошу пробачення, він робив це з цукру, із сиропу. Я ж робив це з меду. Чому з меду? Я зробив такий відступ. Значить, чому з меду? А тому що, коли мед пропущений двічі через зубок пчоли, він стає вдвічі корисніше. А якщо туди поставить ще і якісь ліки, давайте будемо так говорити, то він же ж стане те, що було в зубку пчолі, на 96% засвоюється організм. Тобто, якщо там ліки є, вони ще краще засвоюються організм.
Значит, вот дивіться, я пробував єдиний екстрактний мед, який я робив з цукру. Це молочний мед. Чому? Тому що мед має кислу реакцію, і коли у мед додаєш молоко, воно створожується. Ну, бо тоді чоли ж його не можуть встати. От, значить, це одне. Тобто мед з молоком. Найкращий, саме основ, це на позиції товаришення, саме найкраще мені подобається мед із соком смородини. Коли я в мед додаю сок смородини, віддаю пчолам, вони його переробляють, заносять. 12 років тому назад я зразки такого меду привозив до діда Василя на Дев'ятині. І я вам скажу, що багато, соціально не може, багато людей, попробувавши цей мед, досі його мені згадують. Уявіть собі, що мед з запахом смородини, мало того, що смородини, він же ж утримує в собі колосальну кількість, я процентів, вибачте, не знаю, бо я ж простий пасічник, я аналізів не можу робити і не можу дозволити собі це зробити. Колосальну кількість вітаміну С. Мед бідний на вітамін С. Тобто мало його у меді. А от коли ми так робимо, будь ласка. Тобто мед з моркви, вітамін А там, і так далі, і так далі. Тобто ми можемо задати меду ті якості, які ми хочемо. Додатково, крім того, що мед це взагалі золоті ліки. Ми ж можемо додати їм ще плюс нові властивості. От що таке екстрактний мед. Як він робиться ще раз? У тому, що заливається мед там, чи сироп із тим, що ви хочете, там, чи з молоком, чи ще. Підніміть, будь ласка. Підніміть, будь ласка, там є. Ні, прошу пробачити, пусті там мед, АБВ є. Зупиніться. От. Я вивчаюсь у гумнашки. Отам, от, ще чуть-чуть. От. Значить, от там опис медів, але я ще раз говорю. Йориш зробив їх більше 90, в тому числі робив мед з кров'ю. Це мене дуже, так сказати, браво. Тваринну кров, так і проче. Тобто, от що таке екстрактний мед. А якщо ви навчитеся його робити у вигляді сотового меду, ціни вам не буде. Тобто, безцінне. Чому? А тому, що коли ми качаємо, ну, перш за все, ми даємо медові, любому, до речі, меду, ми даємо контакт з повітрям, з киснем. Щось у меді вже окисляється. Мало того, що коли ми кришечку зрізали, ми зрізали ще що? Запрос. А от там мед ще консервується, він відкривається плівочкою ще консервуючою. Ну і так. Тобто, в тому числі, до речі, я там і написав, що один з моїх продуктів є запросом. Що таке запрос? От коли зрізав, зібрав, і з одним медом, що з нього витікає, він безцінний. Пожувавши, ви дуже довго, дуже швидко вилікуєте аніну, запалення в роті, там, і так далі, і так далі, і так далі. Мені був випадок такий. Я, ну коли багато качаєш, то ж запросу багато не треба. Зібрав певну кількість, а остальне лежить на сіточці, запрос, а мед стік під сіточку. І я збираю цей мед і зливаю кожен день у відерце, на кришці якого написано собі. Тобто цей мед лікувальний для себе особисто і для моєї сім'ї. Завітав до мене на пасіку один крутий дуже чоловік купити меду. Ну, кажу, будь ласка, так.
Ні, я хочу побачити. Ну, приїдьте після них побачити. Приїхали, я при ньому підкачав, з медогонки навіть не ціше налив йому, так як він хотів. Він задоволений, що це ж не обдурив я його. Не вмішав нічого в мене. Хоча, повірте мені, я можу стати в обринці на площі і сказати, кого я обдурив або кому я збрехав, киньте в мене в камінь. Я запросто в своєму місці можу таке зробити. Тобто ніколи. Але коли він побачив, а ото, що за відро написано собі. Кажу, що непонятно, що там написано собі. Це мед особисто для мене. Стурбувавшись, я йому продав трьохлітровий бутильок втричі дорожче рядового меду, коли я розповів оте все. От ваші гроші, люди добрі, ну ви ж вже дешевше заробляли. Я розумію, що у того, у кого там 200-300 сімей, можливо, і ні. Але ж більшість із нас – пасічники вихідного дня. У нас багато знайомих, багато, як би це сказати, я перепрошую, там по часу мені мигнете якось, бо я не взяв один касу. Значить, бо це больна тема, я можу розповідати, скільки. От, значить, ви ж, ну, я ще раз кажу, ви і провожиш, бо о, так то ж пасіть. Так він ще ж лікар, ще ж лікує, розумієте? Так що тут дуже багато. Значить, я дуже багато. Стараюсь посіщати курси, не тільки курси, а й нараду, апітерапію. То дещо трошки знаю, хоча й не лікар. От, наприклад, такий випадок. Ви, мабуть, добре знаєте, що укуси чим болючі, правда? Болючі, кусила бджола. Ми з вами вже не пухнемо, бо ми звикли до цього. Ну, перший раз, можливо, там навесні, коли ви полізли вулик, то трошки є. Але потім звикаємо до цього. Але знайте, що саме ці ющі, саме лікувальні бджоли, це бджолина трута. Я особисто знайомий із апітерапевтом з Дагестану. Він показував, ну, снім, я не знаю, як це називається. Значить, 15 мм грижа міжпозвоночного диску. Тільки бджоловшавленнями він оце все лікував, і менше і менше ця грижа ставала. І от коли, значить, вона стала 3 мм, це він за місяць зменшив із 15 до 3 мм. Пацієнт запросився додому, я ще пізніше приїду, але, каже, більше не звертався, не вернувся. Побоявся, що це ж такі болючі уколи. Я вам скажу, що дуже в багатьох джерелах є свідчення про те, що бджолинова отрута вбиває ракові клітини. Ну, на початковій стадії, не так, як і відвертих. Я вже не говорю про те, що знімає болі, особливо в суставах, особливо радикулітні болі і так далі, при бджоловжаленнях. Не бійтеся того, що наступить алергія до укусів бджіл. І навіть якщо вона є, ця алергія, є дуже простий довгий спосіб, більше місяця, але ця алергія до укусів бджіл виліковується. Кому це потрібно, там телефончик був, сайтик мій був, електронна пошта. Напишіть мені на електронну пошту, я вам цей рецепт викладу. І на російській мові, і на англійській мові з прізвищем автора, і де я це взяв. Це американський спосіб лікування алергії від укусів бджіл. Тому що дуже обережно будьте з цим. Самі старайтесь не проводити цього, тільки під нас.
бо, не дай Бог, анафілактичний шок. Це дуже небезпечно у усіх. Але ще раз вам хочу сказати, що бджолина отрута, один із найбільш дієвих ліків, одне із найбільш дієвих ліків. Ну, давайте будемо говорити, у кого просто після 50 років немає великого зморожування. Одиниці, правда? Так от, до речі, з цими, у цій одиниці кожу я, тому що я кожен рік проводжу для себе лікування бджолобжаленням, знову ж таки, по методу того ж самого Юриша. Відкрийте книжечку, ой, забув, як вона називається, «Пчоли і пчололічення». От. От там, по-моєму, на 111 чи 113 сторінці приводиться оце якраз метод лікування. І я вам скажу, ну це настільки просто, але на це піде 2 місяці, тобто весь сезон. Бажано, звісно, мати під рукою, тому що треба щоденні бджолобжалення робити. Від 1 до 30 і від 30 до 1 жалення за день. Але я вам скажу, після цього, як ви будете себе почувати, це тільки вам буде відомо. Ну, я вам відверто скажу, після того, як один із наших Бобринецьких мається на увазі фермерів проїздив до мене 2 місяці, він каже, слушай, Дмитрич, так я ж мов під собою чувствую, я перестав ходити, я почав бігати. Тобто організм у нього оздоровився. Це простий, самий простий приклад. От. Тому я вас прошу, дуже, будь ласка, дуже зверніть увагу на це. Зараз перед вами, перед всіма і вами, і мною, чистка обліків. Зберіть підмур. Зберіть цей підмур. От що залишиться після зиму, тільки ж гарний підмур. Не той, що зацвів, не той, що там з запахом якимось. Зберіть цей підмур, висушіть. Висушіть, просто розстеліть, не на сонечку. Знаєте, кажуть, сонце, воздух і вода наші лучі, друзі. Так от сонце, воздух і вода самі більші вороги вчинчились. Ну, так, співпало. Тому висушіть його просто і зробіть дуже, насипте так, знаєте, натрус, вони травмуючі, у півлітрову баночку, залийте це первачком. Хай постоїть це все 21 день, але утро і вечором перевіріть. Зберіть, просидіть і попробуйте трошки помазати, хоча б двічі в день, свої місця, які болять. Коліна, ушиби в діток, синяки і так далі. Я вам скажу, кращих ліків для обезболювання і лікування оцих всіх речей немає. Я вам скажу більше. Використовуючи віск, підмор, олівкове масло і трошки прополісу, я роблю мазь для оцих самих речей. Значить, болі в суставах в залежності від їх задавненості, підкреслюю, тому що якщо вони боліли вже 3-5 чи 7 років, за 3 дні ви їх не вилікуєте, але за 10-12 днів вони у вас настільки зменшаться, ці хвороби, що ви їх просто замічати не будете. Зрозуміло? Тобто отак от, я вже не говорю, жіночки, а косметика ж якась пасіки. Ви собі навіть уявити не можете. Є ж, слава Богу, що у нас є інтернет. Слава Богу, що у нас є переводчик Google. Дуже багато питань за цих, що я вам розповів. До речі, я сьогодні згадував, пам'ятаєте, сказав, що оказується, англічани віднайшли те, що кліщ живиться не лім,
дякуючи інтернету, я зробив так. Написав питання на російській мові, перевів на англійську, скопірував і загнав його, знову ж таки, в поштовий Гугля. Скільки воно мені дало незнайомих слів, вибачаюсь, мов, на різних мовах, але ж там написано, яка мова. І перевод. Так, багато часу, але ж скільки цікаво, я вам сьогодні розповідав про кислоту. Але ж я знову не йшов це у американському журналі на англійській мові. Попробуйте і ви це все зробити. Розумієте? Тобто, ну, не досить просто, більше просто, але просто багато затрат часу. Без труда не винішили, без труда. Маточне молочко я не збираю, тільки під особливе замовлення. Я роблю так, вирощую маточники, викидаю лічинку, заливаю медом, складаю і заливаю медом. Тобто мед виходить консервований. Я вибачаюсь, маточне молочко у маточниках консервоване медом. Ну і, мабуть, можливо, питання будуть ще час. І питання. Значить, і останнє, що я вам хотів порадити, це вуликова лежанка, апідомік, як його тільки не називають. Але я вам скажу відверто, просто знову ж таки приведу приклад. Приїжджає до мене мій товариш, Дмитро Вадимович, виручає, от храп такий, що я не висипаюсь, я тільки засну, захрап і проснуся, засну. Кажу, знаєш, Вадимович, я не знаю, що тобі робити, ляж на лежанку. Я за нього забув. Він не хліб. 2 години він просто каже, слухай, я так віддихну. Кажу, так ти ж і не хліб. Так, розказуєш. Але через 2 тижні у нього у дворі стояла лежанка. Це особливо хвороби руху, а нервові хвороби, про це навіть мови немає. І останнє, про що я скажу, значить, вернуся знову до жалу. Є така дуже неприємна хвороба атрофія мозку. Лічиться тільки, ні один лікар у вас не візьметься вас лічити, тільки бджолоджалення. У мене все. Дякуємо за вашу доповідь. Будь ласка, які будуть запитання? Ще до останнього
момент, який пов'язаний з апітерапією і з медициною. Власне кажучи, медицина, як правило, оперує клінічними дослідженнями, контрольними групами і так далі, і тому подібне. Питання по настройки воскової волі. Чи знайомились ви саме з науковими статтями, які стосуються використання, чи проводились клінічні дослідження і таке подібне на науковій основі? Значить, після оцього зібрання я відкрию флешку свою і покажу кількість різних статей, наукових робіт і так далі, що стосується. Я просто вам можу показати, я знайомий з ними, я прочитав їх. Так от, я вам скажу більше. Декілька замовних статей знайшов я на просторі інтернету і в пресі. Кажуть, та це фігня, це вообще, це пасічники придумали і так далі. Тобто замовні статті, щоб не лікувалися люди оцим, а йшли в аптеку, платили за мошенничі гроші і так далі. Я вам скажу так, я просто для порівняння, відповідаючи на ваше питання, скажу, що у мене, жінка цим займається, у мене моєї дружини зошит, у неї 700, більше 700 записів клієнтів. І ні один ще не поскаржується на мене. Я на двох тільки можу поскаржитися. Не заплатили. Значить, 120 мл влазить під пробочку у 100 мл коричневу пляшечку. Стоїть 120 гривень. Там 1600 капель. Для профілактики одна людина приймає, повинна приймати за один день кількість капель по кількості років. От посчитайте, наскільки вам цього хватить. Це по-перше. Ну і добавлю, що розводиться воно 1-8 з водою близько. Так що ціни порівняно з лікувальним ефектом. Ну. Дякую за відповідь. Будь ласка, чи ще будуть запитання? Є запитання, прошу. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо використання прополісів в якості настойки, а розмахтування або жування? Чи шкодить емалі зубів? І таким чином пролонгуючим жуванням досягається ефект чи ні? Значить, ефект менший, ніж від вживання, ну, наприклад, водної витяжки прополіса, бо й таке вже є. Там у мене в списку вона числиться. Чи діє на емаль зубів, не можу сказати. Зустрічав в літературі, що так, дійсно діє там якимсь чином, що вимиває щось із емалі, що вона стає більш крихкою. Але я вам скажу так, коли спиртовий розчин розвести 1-8 з водою, або ж вживати водну витяжку прополіса, на ваші зуби це абсолютно не подіє. І бажано, значить, при проблемах з шлунком і 12-першинки з кишкою бажано, рекомендують літературні зручники, рекомендує скатати такий шарик чуть менше ворожини і ковтати. Тобто не жую, не живючи, а подаючи це все через рот у кишківник і шлунок. Ще, будь ласка, є запитання. Дякую вам, пане Дмитре. І я вам дякую за те, що все-таки мене витерпіли.